Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 112 960 осіб ліквідовано. Танків – 3094. Бойових броньованих машин – 6159. Артилерійських систем – 2078. РСЗВ – 437. Засоби ППО – 217. Літаків – 285 одиниць. Гелікоптерів – 275 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4826. Кораблі та катери – 17. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1862 одиниці. Крилаті ракети – 723. Спеціальна техніка – 184. Дані уточнюються. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!